Сотня фахівців із кібербезпеки борються із гакерськими атаками на прикладі тих, які переживає Україна під час повномасштабної війни. Учасники розділилися на команди і змагаються між собою. За моніторами сидять фахівці із приватних компаній, а також представники спецслужб та військові, які на варті інформаційної безпеки України. Мають вирішити численні завдання. Так звучить одне із них. Є піднята інфраструктура, в них, наприклад, якась компанія довільна. І там зловмисник надіслав шкідливий лист, людина по ту сторону його відкрила, запустила, і зловмисники отримали доступ до цієї системи. Головна мета російських гакерів – отримати доступ до секретної інформації або заблокувати роботу важливої держустанови. Найпоширеніший метод, який застосовують московити – розсилка листів із посиланням, яке завдасть шкоди системі. Тактику ворог постійно змінює. Сьогодні була там така атака, через місяць вони її змінили, і це нова атака. Але в нас також ми не стоїмо на місці, і навпаки, ми вже навчились з ними боротися, я скажу так. Тому, що б вони не придумали, ми зможемо знайти на це відповідь. Це відбувається дуже насичено, тому що зараз взагалі вважається цей період, це перша світова кібервійна. Тобто стільки атак давно не було, і сучасна практика їх ще не знала в такій кількості, в якій ми боремося кожен день. Кібервійна розпочалася у 2014-му одночасно зі збройною агресією РФ, а нині набула великих масштабів. Станом на тепер відомо про 5 тисяч хакерських атак з боку Росії. Ці дані озвучив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, зазначивши, що ворог не припинить атакувати Україну у кіберпросторі. Якщо проаналізувати, як починалося вторгнення Російської Федерації, воно почалося саме з кіберпростору. Воно почалося в січні 2022 року. А якщо бути точним, воно почалося ще після 2014 року. Але найбільш, скажімо, масивний удар був якраз у січні 2022 року. Ворог впроваджує в своїх університетах профільні предмети, як атакувати конкретну сферу енергетики в Україні або банківську сферу. Тобто ворог постійно думає, як завдати удару в домені кібер нашій країні. У середу російські гакери атакували сайт Міносвіти. Наші фахівці постійно вчаться протистояти новим загрозам, вдосконалюються і також б'ють по інформаційній безпеці ворога. Кожна країна на сьогоднішній день починає розуміння, і вже велика кількість країн має кібердипломатів. В нашій країні так само скоро з'явиться, я думаю, обов'язково така посада кібердипломата. Тому що це дуже-дуже важливий напрямок боротьби за світ у цьому світі. Тактики протидії сучасним загрозам і посилення українського кіберпростору – головні теми міжнародного форуму з кібербезпеки, що відбувається у Києві. Окрім українських посадовців та представників спецслужб, у його роботі беруть участь іноземні спікери. Ми активно працюємо з урядами України і США, щоб посилювати цифрову стійкість різних інституцій і робити їх більш захищеними. Ми прибули сюди, щоб допомогти Україні вистояти у війні і посилити її захист. Єдиний спосіб підвищити нашу обороноздатність в кіберпросторі – це постійні змагання, навчання, тренування наших експертів з кібербезпеки, як в приватному секторі, так і в державному секторі. На сьогоднішній день атаки не зупиняються ні на хвилину, ні на секунду. Зараз атакують міністерство одне, завтра буде інше. Ми маємо тільки один шлях. Це шлях підвищувати нашу обізнаність, наші знання. Лідія Середюк, Микола Довгий, П'ятий канал. Ще 60 діб у СІЗО. Суд продовжив запобіжний захід розвіднику Роману Червінському. Під час сьогоднішнього засідання мали заслухати свідка. Це співробітник СБУ. За словами захисників, він мав довести невинуватість Червінського. Проте до суду свідок не прийшов. Сторона захисту 6 годин доводила судді абсурдність обвинувачення. Говорили і про упередженість прокурорів. Один із адвокатів був навіть готовий внести за Червінського заставу у 5 мільйонів гривень. До зали прийшли і народні обранці, які хотіли взяти екс-розвідника на поруки. Проте судді залишили запобіжний захід без змін. Червінський залишається у СІЗО до 6 квітня. Захист водночас каже, що готує позов до Європейського суду.
Жаль, дива не сталося, але ми дійсно сьогодні довели необґрунтованість підозри. Ми сьогодні довели фабрикування матеріалів справи. Ми сьогодні довели той факт, що органи досудового розслідування впливають на свідків і фактично роблять все для того, щоб свідки сторони обвинувачення, яких ми намагаємося допитати в суді безпосередньо, вони фактично не їх позбавляють можливості прибути до суду. Додаткові докази так і не долучили до справи. У Львівському окружному адміністративному суді розглянули позов Петра Порошенка до віце-спікера Верховної Ради Олександра Корнієнка та загону прикордонників. Нагадаю, саме Корнієнко скасував дозвіл лідера Європейської солідарності на закордонне відрядження торік у грудні. П'ятий президент України мав їхати з робочим візитом до Польщі, а також до Сполучених Штатів. Однак прикордонники не випустили його з країни, посилаючись на лист, яким був скасований дозвіл на відрядження. Це вже друге засідання у справі. На попередньому адвокати Петра Порошенка клопотали про долучення цього листа до справи. Проте стороні позивача ознайомитися із документом так і не дали. Також адвокати Петра Порошенка просять викликати до суду начальника відділення прикордонного загону «Краківець». Ці клопотання суд задовольнив. Наступне судове засідання призначили на 16 лютого. Суд постановив клопотання представника позивача Петра Порошенка задоволити частково викликати Верховної Ради України належним чином посвідчення копії листа. Суд ухвалив клопотання представника позивача задоволити викликати судове засідання Берегівник Сергія Віталійович. Бачимо, як представник пана Корнієнка чомусь, але ж це був лист, на підставі якого він видав своє розпорядження, вони чомусь не хотіли представити його суду. Постало ще одне питання на сьогоднішньому засіданні, це чомусь представити вирішили підповідачі, пояснення конкретного цього прикордонника майора, який і фізично не випустив і підписав відмову пропуск Петра Порошенка на через державний кордон. Якщо самі відповідачі хочуть, чи вважають, що пояснення цього пана майора мають значення для справи, то ми теж повинні мати можливість поставити йому питання. Голова Служби безпеки Василь Малюк обговорив із послами країн Великої Сімки стеження за журналістами Бігус.Інфо. За словами Василя Малюка, прийняли кадрові рішення. Зокрема, звільнили керівника Департаменту захисту національної державності СБУ Романа Семенченка ще 31 січня. Також переформатують роботу тих підрозділів департаменту, які потребують змін та підсилення. Крім того, голова спецслужби розповів послам країн G7 про внесок СБУ у захист країни. Йшлося про ураження так званого Кримського мосту, витіснення РФ із Чорного моря за допомогою власних унікальних розробок надводних дронів, знищення ворожої військової техніки та військових об'єктів. Нагадаю, 5 лютого журналісти проєкту «Бігус.Інфо» опублікували розслідування, в якому заявили, що за їхньою редакцією стежив Департамент захисту нацдержавності СБУ. Нині справою опікується ДБР. Аукціон набирає оборотів $400. Саме така ставка нині найвища за ексклюзивний примірник календаря від «П'ятого каналу» із підписом генерала Сергія Кривоноса. Проте аукціон триває, і ми продовжуємо друкувати календарі без цензури на 2024 рік, аби за виручені кошти купувати рації на фронт. Мільйон уже назбирали, і перші засоби зв'язку поїхали до наших оборонців. Та треба більше. Генерал Сергій Кривонос, який організував оборону аеропорту Київ, підписав ексклюзивний примірник. За найвищу ставку він буде вашим. Аукціон відбувається на офіційній Facebook-сторінці «П'ятого каналу». Ставки приймають у коментарях до актуального допису. Долучайтеся до аукціону. Переможця оголосимо 9 лютого о 21 годині.